Команда Чарлі, ваш статус? Ми на позиції. Прийнято. Командир на позиції. Я можу його покласти. Не стріляй, чуєш? На сцену! Зачепило. Я їх усіх поклав? Ні. Тут у нас. А, мої гроші. Інтерпол. Це точно не збіг. Бізнес припинимо, поки не знайдемо щора. Це друг твого тата. Ти знав мого тата? Він привид твого минулого. Мабуть, важко повертатися, не маючи за що боротися. Завжди є за що боротися. Сідай. А що, власне, сталося? Де мої 50 мільйонів євро? До завтра. Я розберуся. І без ускладнень. Це Пол Вудлі. Я згоден на угоду. Я хочу знати, де мої гроші. Тут є ще одне ускладнення. Я не люблю ускладнень. А це тобі. Вали! Її викрали! Я ж просив трохи часу! Я вб'ю їх усіх. Я хочу повернути Енджі. Зроблю все, що треба. Ти принесеш їх мені. Схочеш обманути? Вб'ю усіх, кого ти любиш. Дівчинка! Покінчи її, син. Граймо. Чорний лотос. Скоро в кіно.